О, давай. Давай. Знімаю. Капець, Там йошкін. всі, їдь назад. Та що ти їм показуєш? Їдь через село, бо тут не проїдеш. Там така пробка, що ні, вертайся через Борки. А? Ні. Через Борки, хочеш їдь через Борки. По приколію. Розвертайся, бо там село, труба. Там точка така, що ліпше через Борки проїхати. От, якщо вернутися назад наліво, і там в Борки в'їжджаєш вниз, наліво буде поворот, і вийдеш там само. Отут все тако стоїть зложене, до самого низу. Розвертайся і їдь туди за тим жовтим, якщо поїде. Ти жовтий розвертається? Ну, напевно, я знаю. Знімаєш? Знімаю. На YouTube виставлю зараз. Жесть, так. Яка траса Тернопіль-Хмельницький, так? Так. О, хтось получить з дорожників. То точно. Шок з дорожників того получить. Я балдю. Автобуси, все. Ну, рейси. Їх скоріше, бо ти їх затримуєш. А що я вас підтримую? Як що, пробка? Тільки одні? Ззаді вон до мене теж. Так. Все, Через борт. Через